Новини на першому діловому в студії Анна Кошман. Вітаю вас. Чергові маніпуляції з боку Міністерства енергетики на користь певних гравців ринку. У листі, адресованому президенту, народний депутат Сергій Нагорняк вказує, під час доопрацювання урядової постанови, за якою енергоатом отримав дозвіл продавати електроенергію за двосторонніми договорами, Міненерго самостійно додало неузгоджений з Кабміном пункт. Цей параграф кардинально змінює суть документу. На буде змушений виходити на ринок із ціновою пропозицією, яка значно вища за середню. А отже, навряд зможе реалізувати мегавати. Ідеться ні про що інше як про службову підробку нормативно-правового акту. А міністр Ольга Буславець виконавиця замовники ж такої фальсифікації приватні структури, які воліють залишити за бортом конкуренції не тільки енергоатом, а й інших сильних гравців, як то Укргідроенерго. 38 мільярдів гривень не держбюджет за півроку. План доходів не виконали майже на 8%. Підрахували в рахунковій палаті. Причиною невиконання плану називають низьку якість прогнозу макроекономічних показників. Бо ще наприкінці березня уряд змінив прогноз середнього обмінного курсу гривні з 27 до 30 гривень за долар. Однак протягом півріччя середній курс становив 25 гривень 98 копійок за долар, тобто майже на 13,5% менше прогнозованого. Тому і недоотримали 25,5 мільярдів. Ще 14 мільярдів не надійшло до держбюджету через невірний прогноз щодо імпорту товарів. Тоді уряд прогнозував скорочення імпорту на 10%, однак фактично він зменшився на 19,7%. Крім того, наголосили й на значних відхиленнях від прогнозованих показників зменшення ВВП і зростання цін, що також негативно вплинуло на виконання плану доходів. Нагадаємо, загальний обсяг державного та гарантованого державою боргу в першому півріччі збільшився на 13,6% до 2 трильйонів 300 мільярдів гривень. А от кабінет міністрів тим часом позичає гроші виноземної компанії, яку в Україні підозрюють у фінансових махінаціях. Американська Cargill Financial Services International фігурує то в матеріалах про несплату податків, то її звинувачують в експорті нашої продукції до вшорів. То, зрештою, буквально сьогодні на запит фонду гарантування вкладів фізичних осіб стало відомо, що Верховний суд визнав незаконну угоду компанії вже в банківському секторі. Той таки фонд гарантування вкладів раніше повідомляв за місяць до. Введення тимчасової адміністрації в Дельтабанк, група Карджел як один з акціонерів вивела з станови кредитний портфель більш ніж на 100 мільйонів доларів, і цих коштів цілком би вистачило аби розрахуватися складниками ліквідованого банку. Але все це чомусь урядовців не зупинило. Суму залученого у Карджел Financial сервіси з кредиту 250 мільйонів євро. Торік Кабмін вже кредитувався у цієї компанії, але відсотки за обслуговуванням позики були нижчими. Будівництво мосту і досі стоїть на місці. Аванти тепер опинилися на штрафмайданчику. Такі нові деталі з'явилися у справі з викраденням тросів на будівництві Подільського мосту у Києві. Детальніше далі у матеріалі. Ванти розбрату. Будівництво Подільського мосту у Києві продовжує утримувати славу найскандальнішого довгобуду столиці, адже й досі не перейшло до наступної черги, а саме встановлення тросів. Вони, як відомо, теж потрапили у скандал, щоправда, не між замовником та підрядником, а між переможцем тендеру на добудову мосту та субпідрядником. Як відомо, останнього звинуватили у викраденні вантів, хоча представники цієї компанії заявляють, нічого не викрадали, адже ванти і так належать їм. Більше того до переміщення тросів на базу вдалося через. Загрозу розкрадання з боку невідомих та тільки після письмового попередження генерального підрядника. Як би там не було, заяву правоохоронці отримали. Тож провели обшуки і, як виявляється, вилучили не тільки документацію, а й ті самі скандальні ванти. Тож тепер вони перебувають на штрафмайданчику, що аж ніяк не сприяє прискоренню добудови мостової споруди. А от субпідрядник, якого звинуватили у викраденні, наголошує: нині на мосту перебувають ще близько 40 тросів. Утім, навіть їх ніхто не встановлює. Замість цього переможець тендеру у червні почав встановлювати старі. Тож нині компанія Субпідрядник намагається повернути троси та отримати хоч якусь відповідь, хоч і безрезультатно. Обмежити діяльність грального бізнесу хочуть столичні чиновники. Вже ухвалили відповідний проект рішення. Пропонують локалізувати території з гральними закладами і встановити їхні межі згідно з розробленими дозвільними правилами. За документом, будь-які гральні заклади не можуть розташовуватися ближче 500 метрів від навчальних закладів, дитячих майданчиків та інших дитячих центрів та ближче 100 метрів від культурних закладів, медичних установ та культових будівель. Не дозволять функціонувати гральним закладами на території ринків, парків та природоохоронних зон. Такі дії переконують автори проекту, перешкоджатимуть поширенню злочин. Ості та інших соціально небезпечних явищ, а також захищатимуть соціально вразливі категорії громадян, в тому числі неповнолітніх та людей похилого віку. Нагадаємо, закон про легалізацію грального бізнесу дозволяє існування казино, букмекерських контор, залів ігрових автоматів по всій території України. Вітчизняний бізнес перевірять на дотримання трудового законодавства, у відношенні працівників а саме шукатимуть неофіційно найманих співробітників. А от чимала частина українців і досі залишається без роботи. Надалі кажуть в МВФ ситуація з безробіттям може погіршитися. Безробіття в Україні не збавляє обертів, констатують у Міжнародному валютному фонді. Кажуть, у 2020-му показник перевищив минулорічний майже на половину. Нині наша держава посідає 87-ме місце за кількістю хворих серед 213 країн світу. Майже чверть українців, що живуть і працюють у містах із початком карантину, тимчасово пішли у відпустку та зараз повертаються на роботу. Трохи більше 40% цієї весни працювали вдома не повний або повний робочий день. Найлегше знайти роботу з дому мешканцям сто. Шанси на роботу поза офісом мають ті, у кого найкраща освіта. Працюють навіть під час карантину держуправлінці, дослідники та айтішники. Не залишаються без роботи менеджери середньої ланки, керівники відділів та медики. Утім, незважаючи на такі показники, карантин загрожує працевлаштуванню та фінансовій безпеці багатьох українських домогосподарств. Далі про новини компаній та ринки в огляді. Міністерство інфраструктури отримало понад 4 тисячі 700 дозволів на вантажні перевезення від Польщі, і ще 4,5 тисячі від Словенії. Окрім цього, до кінця тижня додаткові угоди про перевезення з Нідерландів та Іспанії. Попередньо Україна домовилася про автоперевезення з Угорщиною. а Додатковий запит з проханням здійснити обмін додатковими дозволами відправили до Казахстану. Нагадаємо, проблема дозволів для автомобільних перевізників виникає в Україні традиційно наприкінці року, втім 2020. 2020-го проблеми почалися ще у лютому. Слід зазначити, що навіть названі цифри отриманих нових дозволів не вирішать питання. Україна може припинити експорт кондитерської продукції до Туреччини через додаткові 20 відсоткові мита. Як наслідок, платіжний баланс втратить близько 15 мільйонів доларів. Нині між країнами досить незрозуміла двостороння угода. Вітчизняні солодощі Туреччина обкладатиме митом на рівні 35-45 відсотків залежно від групи товарів. Тоді як Україна погодилася застосувати щодо турецьких кондитерських виробів, мита в розмірі від 5 до 15%. додамо за підсумками минулого. Року експорт солодощів зріс на 20%, в той же час як Туреччина стала одним з найбільших імпортерів української кондитерської продукції. Нові звільнення анонсувала британська рітейл мережа Mark Spencer. За даними агентства Reuters, на тлі пандемії коронавірусу та економічної кризи скоротять 7 тисяч робочих місць. У керівництві компанії повідомили, передусім зважуватимуть на добровільні звільнення та довгостроковий вихід на пенсію. На такий крок вже наважилися, щоб заощадити капітал і реструктуризувати бізнес. каже генеральний директор компанії Стів Роу за 19 тижнів, що триває карантин. Обсяги продажів групи впали на понад 19%. Ків порівняно з минулорічними показниками при цьому майже вдвічі на 49% відсотків упав попит на одяг і предмети домашнього господарства. Натомість продаж продуктів майже не змінився на 1%. процент. Раніше про скорочення маркенспенсе оголошували в липні. Тоді йшлося про 950 робочих місць. Великі міжнародні бренди відмовляються від реклами на білоруському телебаченні. Про це повідомляє тамтешній маркетинговий інтернет-портал, йдеться про широкий спектр компаній: рітейлерів, банки, мобільні операторів і решти видів бізнесу, в тому числі міжнародні продуктові об'єднання Данон і Нестлє. Все через масові протести і загальнонаціональний страйк, яким у Білорусі оголосили від учора на тлі незгоди з офіційними даними президентських виборів, переможцем яких тамтешня ЦВК назвала чинного лідера Олександра Укашенка, щоб протидіяти розгортанню демонстрації, влада заблокувала в країні інтернет-зв'язок. Аналітики підрахували, через це білоруська економіка втрачала по 2 мільйони доларів на годину. На знак незгоди з позицією офіційного мінська численні промислові підприємства позмінно виходять на страйк, а нині погрожують повністю припинити технологічний процес. Мінус 21 мільярд через карантин. Про космічні втрати звітує фонд національного добробуту Норвегії. Один із найбільших суверенних фондів у світі. Найбільших втрат зазнали через застій на ринку нерухомості та здешевлення цінних паперів.